Унаслідок нічних ударів було пошкоджено обладнання магістральної мережі української енергосистеми в центральних областях. Відтак, саме в центральних регіонах України обмежили споживання електрики. Диспетчерський центр Укренерго щоб запобігти перенавантаженню мережі, надав операторам розподільчих мереж обсяг, на який потрібно обмежити споживання електроенергії, зокрема і на Черкащині. Надалі величина необхідного обмеження споживачів буде регулюватися залежно від поточної ситуації в енергосистемі. Наразі обмеження споживачів необхідні, щоб зменшити навантаження та уникнути повторних аварій після того, як інфраструктура була пошкоджена обстрілами росіян, повідомили в Укренерго.